Я його підтримую вже з того моменту, як почав приїжджати на ігри, і як Геннадій Владиславович Буткевич став власником клубу. З того часу я це і роблю. І коли Геннадій Владиславович зателефонував пару днів назад, ми там з ним обідали. Каже, хлопці грають за 10 місяців, перший раз вони грають вдома. Поїдеш, я кажу, звичайно, навіть там справи, які в мене були, трошки змінили і все. Напруженою видалась для вас гра, чи переживали? Ну, звісно, переживав. Напруженою, ну, я здається, для хлопців вона напружена. Я то знаю, що відбувається, там, коли я в ринзі, там, чи на полі, воно там десь трошки схоже. Я думаю, що хлопці дуже були раді грати вдома, але від того часу, як вони не грали, вони трошки переживали, там як все, але все склалося, слава Богу, перемога є, далі йдемо, все нормально. Як вам виходити на футбольне поле, чи не плануєте переходити у великий футбол? Вони мене вже взяли, я вже в команді, так що я не збираюсь переходити, я вже в футболі. Я вже туди пішов, в мене син займається, я дуже люблю цю гру, я сам займався. Так що мені не треба переходити. А зараз, коли ми ще вийдемо в вищу лігу, в вищій лігі я ще не грав. Так що, я думаю, пацанчики дадуть мені в другому таймі 7 хвилин.